А далі поговоримо про ситуацію на фронті. Долучаємо до нашого ефіру Анастасію Блищик, пресофіцера 47-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Пані Анастасія, я вас вітаю в нашому ефірі. Бажаю здоров'я. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у вашому районі відповідальності? Як почалася ця доба і як діє ворог? Дивіться, дещо призупинилися такі масовані штурмові дії в зоні відповідальності 47-ї окремої механізованої бригади. Це район Бердичів, що під Авдіївкою. Але, як завжди, є але. Російські окупанти зараз намагаються нас обійти з північного флангу та досягнути успіху в районі Очеретино. Тобто сценарій повторюється. Схожа ситуація була раніше, коли наша бригада 4 місяці отримувала степове. Тоді бійці нашої бригади поклали щонайменше 3 бойові бригади Російської Федерації. І коли росіяни зрозуміли, що не можуть вони пробити такий бетон 47-ї бригади, тоді вони перегрупувалися та пішли в лоб на Авдіївку. Ну і зараз, по суті, те ж саме. Тобто всі наші екіпажі Бредлі, танкісти, піхота, противотанкісти, оператори ударних дронів роблять все, аби у росіян нічого тут не виходило. І поки це нам вдається. Пані Анастасія, уточніть, будь ласка, на які населені пункти зараз намагається рухатися ворог? Ну, це район Бердичі, Очеретине. Це якщо говорити от тут саме про зону відповідальності 47-ї окремої механізованої бригади. Зрозуміло, що вони рухаються на інших напрямках, однак я не можу коментувати за інших, це буде неправильно. А в разі захоплення одного з цих населених пунктів, чи матиме ворог тактичну перевагу? Ну, звісно, ворог, він не діє бездумно, і кожне таке їхнє закидання м'ясом, воно має сенс. Зараз росіяни, вони намагаються досягнути висоти, аби їм було легше наступати. Тобто, ймовірно, вони таки створюють плацдарм для подальших бойових дій. А які сили вони зараз кидають на штурми? Яку техніку використовують? І що за війська в них перебувають на цьому периметрі фронту? Сили взагалі різні, це вони можуть застосовувати такі масовані штурмові дії з бронетехнікою, з піхотою, а можуть її використовувати тактику малих груп з подальшим накопиченням. Сили різні. Нещодавно ми помітили також і спецпризначенців, але вони були ліквідовані операторами ударних дронів 47-ї окремої механізованої бригади. Дрони добре відпрацювали по ним. Стосовно ворожої бронетехніки, ми вже звикли її називати такою одноразовою. Тобто це таке таксі для підвозу особового складу Російської Федерації. І такого вже таксі в зоні відповідальності нашої бригади. Зараз на полі бою можна побачити більше 150 одиниць. Це і танки, і БТР, і БМП, і МТЛБ, тобто різне. Гольфкари ось або автомобільну техніку ми не рахуємо. А які втрати в живій силі несе ворог щоденно? Пані Анастасія, як нас чути? Пані Анастасія? На жаль, обірвався зв'язок, але ми відновимо його обов'язково для того, щоб продовжити цю розмову. Я нагадаю, ми спілкувалися з Анастасією Блищик, пресофіцером 47-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Повертаємося до обговорення ситуації на Східному фронті. Анастасія Блищик, пресофіцер 47-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, повертається до нас в ефір. Пані Анастасія, перед тим, як обірвався зв'язок, я у вас питав, які втрати щоденно ворог несе на вашій ділянці фронту? Ну, втрати можуть бути різними. Це і може бути від 100 до 250 особового складу. Це також може бути і техніка. Техніка також по-різному. Наприклад, ось на днях ми знищили 7 одиниць бронетехніки. Тобто різні втрати, ну, це важко сказати. Але якщо говорити, наприклад, в цілому, то за весь цей період часу, за 6 місяців, як ми тут на Авдіївському напрямку, 3-4 бригади Російської Федерації, це вже точно покладено. І якщо говорити про техніку Російської Федерації, про бронетехніку, то це більше 150 одиниць техніки спалено, знищено в зоні відповідальності нашої бригади. З огляду на те, що ви сказали, чи спостерігаєте ви підсилення російських військ і живою силою, і технікою? Чи підтягують вони резерви?
підтягують вони свої резерви. Тобто ці всі шалені втрати, вони все-таки б'ють по боєздатності російської армії. Однак, поки ми не спостерігаємо, аби росіяни перейшли від наступу до оборони, тобто до утримання своїх позицій, все ж таки людський ресурс у них потужний, вони виводять бригади на відновлення, поповнюють їх мобілізованими і знову повертають на ці самі напрямки. Так само, як в нашому випадку, ті бригади, з якими ми билися на початку наступу Російської Федерації тут на Авдіївському напрямку, це жовтень-листопад 2023 року, ті бригади вивели, ось зараз знову їх повернули, і зараз знову нам доводиться з ними воювати. А чи вдається брати в полон російських військових? Якщо так, то, можливо, знаєте, що вони розповідають, коли їх беруть в полон? Вдається брати в полон, однак я не скажу, що російські окупанти, самі прям йдуть здаватися в полон, це все-таки наші бійці їх беруть боєм, рідше здаються самі, йдуть там за мавіком нашим, рухаються і приходять до наших військовослужбовців, такі випадки бували. Говорять вони всі одне те саме. Я не стріляв, я сьогодні вперше, мене відправили, я взагалі медик, я взагалі водій, я нікого не вбивав із ваших, тобто в них один той самий сценарій. Минулого тижня Генштаб повідомив, що ворог перекинув на схід тактичну авіацію. Чи збільшилась кількість обстрілів КАБами? Взагалі тактика росіян – це закидати нас КАБами, стираючи населені пункти в нуль і потім заходячи в руїни. Якщо говорити про той відтинок, на якому наша бригада, це може бути в день від 20 до 120 запусків на день. На жаль, протидії такі серйозні зброї в нас немає, тому ми дуже розраховуємо на винищувачі. А щодо ворожої артилерії, яка зараз інтенсивність використання і чи є у нас можливість відповідати на ці удари? Ворожа артилерія, вона завжди працює безперервно, тобто постійно. Ми маємо розуміти, що у них на складах дуже багато боєприпасів, снарядного голоду у них немає, і від цього вони просто не шкодують боєприпасів і луплять просто куди й попало. У нас, якщо говорити саме про нашу артилерію, про артилеристів 47-ї бригади, тут наша артилерія потребує точності, і зрозуміло, що вже наші бійці приловчилися влучати з першого разу без цієї пристрілки. Але наша артилерія теж працює зараз гучно. Дякую вам дуже, пані Анастасія, за цю розмову, за те, що, не дивлячись на зв'язок, ви все одно доєдналися до нашого ефіру і змогли з нами поспілкуватися. Дякую вам дуже. Гарного вам дня і безпечного. Нагадаю, це була Анастасія Блищик, пресофіцер 47-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України.